Довгоочікувана злива медалей від українців в Токіо. Третій прихід Ван Гала на тренерський місток збірної Нідерландів. Українські хокейні клуби продовжують підготовку до нового сезону. Кохан з результатом 80 метрів 39 сантиметрів до п'ятої спроби йшов другим, але у підсумку суперники відтіснили його на четверте місце. Отож, завдяки золоту, сріблу та двом бронзам збірній України в загальному заліку Олімпіади вдалося піднятися з 61-ї на 37-му сходинку. Цікаво, що 4 серпня ми виступили в Токіо краще, ніж китайці. У тих за середу лише одна срібна нагорода в активі. Але вони все одно продовжують очолювати медальний залік. Другими йдуть США, третіми – Японія. На четверте місце вийшла Велика Британія. Загалом медалі Токіо-2020 є вже у представників 80 країн, а золоті – у 60. Призових місць не посіли, але їх зустрічали як героїв. З Токійської олімпіади прилетіли легкоатлетка Ольга Саладуха та борець греко-римського стилю Ленур Теміров. Спортсменам не вдалося привезти до України нагород, але в аеропорту їх все одно чекала велика кількість теплих слів та квітів. Це й не дивно, Ленур Теміров зупинився за крок від п'єдесталу, посівши п'яте місце. А бронзова призерка Лондона 2012, чемпіонка світу та Європи в потрійному стрибку Ольга Саладуха, після виступу в Токіо оголосила про завершення кар'єри. 38-річна спортсменка вирішила, що час залишити великий спорт. Я все ж таки хотіла здійснити свої дитячі мрії у Токіо. Зробила все, що могла, але на початку сезону був надрив м'яза, як сказала, стегна, і трошки не вдалося, не вистачило змагального досвіду. Тому 38 років треба, мабуть, вже завершувати цей фантастичний шлях, як я сказала. Коли попадаєш на такий рівень, як Олімпійські ігри, виходиш на такий професіональний рівень, це, знаєте, як наркотик. Хочеться ще раз повернутися туди, ще раз спробувати. Ну, десь чуточку не вистачило, і до медалі, ну, я думаю, воно як би хочеться опять поїхати і спробувати. І дай Бог, у мене ще вийде в дальнішому. Білоруська легкоатлетка Христина Тимановська вилетіла з Токіо до Відня. Планувалося, що спортсменка попрямує до Варшави, оскільки саме Польща надала їй гуманітарну візу. Але маршрут змінили в останній момент заради безпеки спортсменки. Нагадаємо, керівництво білоруської команди зняло Тимановську зі змагань і хотіло повернути на батьківщину після того, як вона виступила з критикою на їхню адресу. Натомість легкоатлетка відмовилася сідати на рейс і попросила міжнародного захисту. Донецький «Шахтар» з перемоги стартував в кваліфікації Ліги чемпіонів. В Бельгії гірники першими пропустили від Генка. Але по перерві влучні удари ТТ з пенальті та Алана Патріка принесли «Шахтарю» перемогу 2-1. Матч-відповідь у Києві 10 серпня. Переможець цього протистояння, скоріш за все, в четвертому раунді відбору зіграє з Монако, який також на виїзді обіграв 2-0 праську «Спарту». Я дуже радію результату, однак питання щодо виходу до наступного раунду відкрито. Попереду ще 90 хвилин на нашому полі. Тренувати таких футболістів для мене велика честь, адже вони грають так, як я прошу. Луї ван Гал втретє очолив збірну Нідерландів. Про це оголосила Футбольна федерація країни. Контракт підписано до кінця 2022 року. 69-річний фахівець замінив Франка Дебура, який залишив збірну після провалу на Євро-2020. Під час своєї останньої роботи зі збірною ван Гал здобув з нею на Чемпіонаті світу 2014 бронзові нагороди. А на клубному рівні його головним досягненням є перемога у 95-му з Аяксом в Лізі чемпіонів. Також він очолював Барселону, Баварію, Манчестер Юнайтед. А ось з 2016 року, після відходу з Мюні, де не працював. Підготовка до нового сезону триває. Хокейний клуб «Донбас» не збавляє обертів та проводить по два тренування в день у Краматорську. Підопічні Павла Мікульчика активно тренуються в спортивному залі та на стадіоні. З оптимізмом та грандіозними планами на майбутнє до початку сезону готується і форвард донечан Віталій Лялька. Чотириразовий чемпіон України каже, що атмосфера у команді чудова, а гравці налаштовані лише на перемоги. Працює вже з командою, в тому числі й новий наставник воротарів, білоруський фахівець Олексій Ємільянов, який, до речі, вже мав досвід роботи з головним тренером команди Павлом Мікульчиком. Цей сезон буде дуже насиченим і дуже цікавим. І можу сказати з впевненістю, що він буде найцікавішим за все це час, це точно. Стараюсь молодих і зі всіми тренерами працювати, щоб максимально їх ко всім тим нюансам, які відбуваються в хокеї,
И иногда они из-за опыта, из-за возраста, они еще этого не проходили. И ты стараешься, чтобы они не наступали на эти ошибки, чтобы они побыстрее, чтобы это не затягивалось на долгий срок. Допустим, чтобы они с возрастом через год узнали, а чтобы сейчас они узнали и этим уже применяли и пользовались, чтобы в дальнейшем им было проще. Хокейний клуб «Маріуполь» оновленим складом також проводить підготовку до сезону. Поки що азовці працюють, так би мовити, на землі, на футбольному та баскетбольному майданчиках. Освоюються в команді Сергія Вітренка новачки, зокрема Євген Лизін та Роман Олексєєв. На думку директора хокейного клубу «Маріуполь» Гліба Рибальченка, новобранці мають допомогти команді досягти поставлених цілей. Очень плодотворно работали над селекцией, над обновлением состава. Около 50-60% это игроки, которые были в прошлом сезоне, ну и остальные это новички. Нет никаких опасений, я знал, кто будет тренер, это мне на 100% устроило. Многие ребята очень здорово о нем отзываются.